У підсумку – троє загиблих, більше сотні поранених і майже три десятка затриманих. Головний обвинувачений – Ігор Гуменюк, житель Кам'янця-Подільського. Саме його звинувачують у киданні гранати у нацгвардійців. Одразу після сутички правоохоронці затримали ще майже 30 мітингувальників. Третина з них, а саме 11-ро – мешканці Хмельниччини. Половину відпустили, а іншу посадили за грати. Наразі на 60 діб, та їм світять чималі терміни. За звинуваченням у масових безладах і навіть тероризмі. Чому до київських камер попереднього утримання затриманих потрапило 6 подолян, ми дізнавалися на цьому тижні. 15 років за ґратами – саме такий термін ув'язнення може отримати Олексій Логвін. 16-літнього хмельничанина затримали у Києві одразу після подій біля Верховної Ради. Його мати, пані Лариса, розповідає, як дізналася про Олексійове ув'язнення. Моєму сину в час ночі дали телефон. Він до мене перетелефонував, і слідчий взяв трубку, сказав, що я маю приїхати на суд на наступний день. Його звинувачують в організації цього дійства, цього митингу. Його звинувачують в нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Мати та відчим Олексія, єдиного сина, не вигороджують. Що робив 11-класник на мітингу, пояснюють по-своєму. Вони їхали не гранати кидати, не битися, вони їхали на мирну акцію. Ну, а ті діти в нас зараз ж максималісти, вони правду. Ну, ви розумієте, що таке 16 років, вони ще не можуть відокремлювати, що є біле, сіре, чорне. Якщо нічого не робив, чому ж потрапив до в'язниці? Вони так попали. Вони їх машину остановили і шукали, до речі, в машині зброю, як сказали, по наводці. Як вони відкрили машину і вигрузили тих дітей звідти, вони були в розпачі, дзвонили і казали, а де ж зброя? А зброя, ну яка зброя? Вони ж не їхали з зброєю, вони їхали на мирний мітинг. Ну і питали, що робити, ну як вони вже їх взяли, то сказали, закривайте. Кого піймали, то і виходить козьол відпущення. Разом із Олексієм у автівці їхав і чоловік пані Марини Ігор Олійник. Офіційно він боєць батальйону «Січ», що підпорядковується МВС. Нині у відпустці, на початку липня пара побралася. Марина розповідає, на мітинг і сама збиралася, та вагітної дружини з собою чоловік не взяв. А от на сам суд Марина таки потрапила. Суддя нас запросив. Сам суд проходив нормально, адвокат підготувався, розказав абсолютно всі деталі. І мій чоловік Ігор також підготувався до розмови, навіть записав на листочок, щоб не збитися. Розказував, але це суд не прийняв до уваги всі його зізнання, не прийняв до уваги слова адвоката. І виголосив вирок. На виголошення суддівського вироку Марина потрапити вже не змогла. Вирок я не чула. Коли суддя пішов на радчу кімнату, він попросив вийти. На цьому засіданні ніхто нічого не сказав. Ми сиділи під дверми, сиділи, а потім поліціянт прийшов і сказав, що покинути приміщення коридору, бо виводять вже засудженого. Тепер жінка на пам'ять знає, за що посадовили її чоловіка, хоча, каже, були свідки його непричетності. Він перебував на сцені, там був ведучий, наш знайомий гладунець Валерій. Він попросив Олійника, щоб він охороняв сцену від людей. Олійник стояв або на сцені, або під сценою охороняв, щоб туди ніхто не ліз. І гладунець, він був свідком на суді, і він його бачив протягом всього цього процесу, що він був там. Він це свідчив, але його свідчення не було взято до уваги. Інкримінують йому кримінальні порушення, частина 2 стаття 294, це масові заворушення, і частина 3 стаття 395, це напад на працівника правоохоронних органів. На апеляцію вже подали. Тепер чекатимуть вже на цей вирок Феміди. Саму пані Марину не допитували, та й обшуку у їхньому помешканні не проводили. За словами речниці міліції Хмельницької області, такої вказівки вони не отримували. Поки що не було. В рамках кримінального провадження, якщо будуть доручені, то ми будемо виконувати слідчі дії оперативні заходи. Поки що доручень не було. Чому? Адже якщо ті, кого затримали, є справжніми винуватцями загибелі трьох і каліцтва кількох десятків нацгвардійців, то граната біля Верховної Ради була не єдиною зброєю і досі може бути на території нашого краю. Як тоді забезпечити проведення мирних зібрань, аби вони знову не перетворилися у криваве побоїще? Андрій Круглашов, координатор руху «Чесно», каже, якщо після цього мирні мітинги заборонять, Україна стане поліцейською державою.
право на мирний протест. Це наше конституційне право і це теж провал силовиків, що вони не спромогли наше право забезпечити. Вони не захистили тих людей, які мирно там зібралися, в тому числі себе. Це їх провал. Тим паче, коли самі нацгвардійці кажуть про можливі заворушення, знали ще 29 серпня, за два дні до кривавого понеділка. На 29 серпня була інформація про те, що планується засідання Верховної Ради України і можливі ті чи інші провокації громадян під час проведення засідання Верховної Ради. Завдяки цьому, що були видані засоби, спеціальні засоби захисту особовому складу, ми досить значні втрати понесли, але по прогнозу вони могли бути і більші. У висновку троє нацгвардійців загинули, ще 50 скалічено. Винуватців Арсен Аваков назвав одразу ж. Я впрямую обвиняю Олега Цигнеблога и его партию «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Я наблюдал видео, видел фотографии, фотодокументы, когда господин Цигнеблог стоял вместе и рядом, когда избивали солдатов Национальной гвардии. Цигнеблог не привел протестующих под Верховную Раду. Вот привел бандитов, которые убивали и калечили наших солдат. Чи може міністр внутрішніх справ нівелювати презумпцію невинуватості? Питання відкрите. Та українська Феміда із ним солідарна. Одним із бандитів, за словами Арсена Авакова, був і очільник Хмельницької обласної «Свободи» Олександр Семчишин. Він каже, у Київ їхали на мирну акцію протесту. Вже під час, скажімо, сутичок почалось перекидання з різних боків, з одного боку, з іншого боку, тому що в сторону людей летіли і так само, і димові шашки, і інші якісь незрозумілі предмети, там, з димом, схожі, я знаю, там, на фаєра, вони так само падали в людей. І під час того перекидання пролунав вибух. Каже, вибух у центрі столиці його шокував. Для нас це взагалі був шок, тому що ми однозначно засуджуємо без варіантів використання будь-яких вибухових пристроїв, бойових гранат, навчальних гранат, там, вогнепальної зброї під час мирних акцій протесту. Чому ж тоді затримали саме хмельничан? Два буси білого кольору наздогнали їх десь хвилин 20 вже в дорозі. Їм перепинили дорогу, пошкодили транспортний засіб, люди в військовій формі, без шевронів, з автоматами Калашникова, з ручним кулеметом, обличчям в асфальт. Дуже жорстке затримання, без дотримання жодних прав взагалі, без будь-яких доказів. Вони спочатку там намагались шукати в бусі зброю. Зрозуміло, що ніякої зброї там і бути не могло. Після того їх вирішили завести в Голосіївський райвідділ. В Голосіївському райвідділі нас запевнили, що їх всіх відпустять. Та не відпустили. В результаті п'ятьох хмельничан засадили за грати. Поки що на 60 діб. А трьох життів, які перервались на нібито мирному мітингу, уже не повернути. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, Юрій Сова. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».